Доброго вечора, 27 вересня на календарі. В студії працює Каріна Риган. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Антитерористичні навчання – завдання прикордонників. Перший економічний форум Закарпаття. Обговорення спеціалістів. Воздвиження Христа Господнього – особливе відзначення. Осінні ритуали. Насолода від трав'яного чаю. Перший економічний форум Закарпаття організували в Ужгороді. У ректораті УЖНУ зібралися представники бізнесу, наукових установ та різних рівнів влади, аби обговорити основні проблеми економіки країни та сформувати пропозиції їх вирішення і пожвавлення підприємництва, які подадуть на розгляд уряду. Зокрема, говорили про трудову міграцію, оподаткування і ліцензування бізнесу, фінансові ресурси, інвестування та взаємодію з органами влади. Детальніше розкаже Ірина Ковальчук. Перший економічний форум Закарпаття організували на базі УЖНУ. Представники закарпатських підприємств підняли основні проблеми, з якими стикається сьогодні бізнес. Особливо по фінансуванню, по підтримці бізнесу, як обласною адміністрацією, так і державою в цілому. А звідси вже буде і, звичайно, працювати весь бізнес Закарпаття, створюються нові робочі місця. Питань зараз чимало. Підтримка банками бізнесу, реальні ставки по кредитам. Наступне питання – це земля, тому що ми знаємо, що запускається ринок землі, а як він буде на сьогоднішній день функціонувати, правильно, неправильно, треба обговорити. Трудові ресурси, кількість та якість – одна з панелей для обговорення, у центрі уваги якої – молодь. Покоління Z або міленіали. Мало хто з міленіалів зараз знаходиться тут, на жаль, так, в аудиторії. Міленіали на старшому зараз, так, із покоління Z – 22 роки. Це ті люди, які зараз випускаються з вашого вузу, з цього вузу, і які шукають можливості до працевлаштування. Чому молодь зараз більше переїжджає в великі міста? Чому великі міста? Тому що великі міста – це свобода, великі міста – це більше можливостей для розвитку і більше цікавих проєктів. Також говорили про трудову міграцію, діджиталізацію бізнесу, фінанси, інвестування, оподаткування та ліцензування підприємства. Ми не бачимо тенденції до зменшення податків. Навпаки, от всі говорили про запровадження податку на виведений капітал. Це була одна з тез передвиборчої програми президента. Але такого законопроекту ми, на жаль, не бачимо. Бачимо, на жаль, інші законопроекти, які, мені здається, збільшують фіскальний тиск на бізнес. Може бути випрацьований колегіальний механізм з усіх сфер і бачення того, як виходити економіки з кризи. Тому що сьогодні ми маємо і брак трудових ресурсів, сьогодні маємо надзвичайні дорогі кредитні кошти, які заважають бізнесу розвиватися, надзвичайно складну, запутану, реформовану, перереформовану систему оподаткування, з якою часто густо прийдеться підприємцям боротися для того, щоб вести бізнес, яка постійно щороку змінюється. До обговорення проблем бізнесу на академічному майданчику долучилися науковці та представники різних рівнів влади. Ідея цього заходу полягає в тому, щоб об'єднати зусилля вищої освіти, науки, бізнесу і влади для покращення розвитку економіки в країні. Важлива співпраця з реальною економікою, з бізнесом, оскільки підготувати дійсно якісного фахівця ми можемо лише в поєднанні теоретичних знань і практичних знань. Кожен висказує свої побажання, сформуємо ряд пропозицій до нашого уряду і до депутатів Верховної Ради. Це буде зафіксовано, і якщо на це буде відповідна реакція, то такі форми мають право на життя в майбутньому. Форум повинен стати платформою для взаємодії всіх учасників бізнесу, наукових установ та різних рівнів влади у напрямку покращення його якості. Захід планують зробити щорічним та розширити його рамки у перспективі. Питання, яке ніяк не могли вирішити протягом останніх 4 років, нарешті ухвалили. Перспективний план формування територій громад Закарпатської області, який подав на розгляд Закарпатської обласної ради голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко, затвердили на сесії обласної ради. За проголосувало 37 депутатів, проти – 0, утрималося 2, не голосували – 17. Дерев'яна колода вбила 6-річну дитину. Інцидент трапився 26 вересня близько 16-ї у селі Чорна Тиса. Як зазначили у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття, повідомлення до них надійшло 19.24 від громадянина 1970 року народження, мешканця села Чорна Тиса. Чоловік заявив, що на території Довжанського лісництва він прогулювався лісом разом із своєю малолітньою донькою 2012 року народження. Там вони натрапили на складені колоди деревини. Дівчинка, не слухаючи свого батька, залізла на одну із них і почала ходити на ній, ігноруючи вказівки батька. На жаль, колода почала котитись та придавила дитину. Від отриманих травм дитина померла на місці. При огляді тіла слідів насильницької смерті виявлено не було.
У місті Берегово шестеро закарпатців організували мережу гральних закладів, де здійснювали незаконну діяльність. Під час проведення санкціонованих обшуків співробітники поліції, а саме управління стратегічних розслідувань та бійці роти особливого призначення поліції Закарпаття, виявили та вилучили спеціалізовану техніку, а саме 46 гральних автоматів, які використовувалися фігурантами справи для незаконного збагачення, автомобіль одного із підозрюваних та значну суму грошей. Поліцейські з'ясували, що до складу угрупування ввійшли шестеро закарпатців, серед яких одна жінка. П'ятеро із затриманих берегівців віком від 41 до 58 років. Також до групи входив 45-річний ужгородець. Встановлено, що організатор даного угрупування, 44-річний берегівець, раніше судимий за ряд злочинів, серед яких викрадення людини та грабіж, вчинений у великих розмірах. Фігурантам справи інкриміновано злочин, передбачений статтею 203.2 Кримінального кодексу України, зайняття гральним бізнесом, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід двом затриманим по замаху на Іванківа, яких літаком доправляли в Київ. Їх підозрюють у посяганні на життя Андрія Іванківа, начальника управління захисту економіки у Закарпатській області. 25 вересня в місті Ужгород пройшла спецоперація, під час якої було затримано організатора та виконавця замаху. Суд врахував надані стороною обвинувачення Генеральною прокуратурою України докази, тяжкість злочину, ризики ухилення підозрюваних від досудового слідства, можливий тиск на свідків і виніс рішення взяття під варту строком 60 діб без права внесення застави. 26 вересня співробітники Рахівського відділення поліції у ході санкціонованого судом обшуку помешкання 36-річного мешканця селища Кобилецька Поляна виявили незаконне вирощування наркотичних речовин з метою збуту. Під час слідчих дій правоохоронці вилучили 5 кущів коноплі вагою 8 кг, 4 кг сухої речовини, ймовірно, канабіс та предмет для викурювання нарковмісних речовин – бульбулятор. Все вилучено як речові докази та направлено для проведення відповідної експертизи. За даним фактом відкрито кримінальні провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Чоловіка затримано у порядку статті 208 КПК України, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Мер Берегово показав, як фура пошкодила люк на дорозі. Відповідне відео Золтан Бабяк виклав у себе на сторінці у Фейсбуці. Випадок стався у ніч з 24 на 25 вересня на перехресті вулиць Верешмарті Богдана Хмельницького. Випадок стався у ніч з 24 на 25 вересня на перехресті вулиць Верешмарті Богдана Хмельницького. Велика фура розвернулася на перехресті та колесом зачепила каналізаційний люк. Просимо мешканців міста надати додаткову інформацію з цього приводу, написавши її в коментарях чи повідомивши на кол-центр міської ради. Також звертаємося до правоохоронних органів встановити особу, яка вчинила правопорушення, та вжити заходів щодо притягнення її до відповідальності, йдеться у повідомленні мера Берегова. 26 вересня збройні формування Російської Федерації та її найманці 23 рази порушили режим припинення вогню. Противник обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил із заборонених мінськими угодами мінометів калібру 120 мм та 82 мм, а також з озброєння БМП, гранатоматів різних систем снайперської та стрілецької зброї. За минулу добу внаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець зі складу об'єднаних сил отримав поранення, доповіли у штабі. Від початку поточної доби збройні формування Російської Федерації та її найманці 3 рази порушили режим припинення вогню. На Закарпатті проходять навчальні збори бійців територіальної оборони. На військових полігонах у 5 районах області навчатимуться близько 2000 резервістів та військовозобов'язаних. На одному з полігонів побували і мої колеги, тож далі більше. Підрозділи СБУ, Нацгвардії, Держприкордонслужби, Нацполіції, Державної служби надзвичайних ситуацій та резервісти провели спільні навчальні збори в рамках проведення антитерористичних навчань, які стартували на Закарпатті 19 вересня. Руки на панель! Руки на панель! На панель дивіться вперед! Вперед дивіться! Виходимо спиною вперед. Спиною вперед без різких рухів, бо буде зброя застосована. Руки на кришу. Розставити ноги. Відбуваються дані заходи в рамках або окремо, так як ми Державна прикордонна служба виконує завдання як окремий правоохоронний орган, а так як у зв'язку з подіями на Сході можемо розміщатися разом з Збройними силами, з формуваннями Збройних сил, а також інших правоохоронних органів.
Резервісти разом з військовозобов'язаними провели показові заняття з виявлення та затримання членів терористичних угрупувань. За легендою, учасники навчань протидіяли умовній диверсійній групі, яка планувала вчинити терористичні акти на важливих військових об'єктах. Саме такі заняття дозволяють показати військовослужбовцям запасу порядок спільних дій, тобто Збройних сил, прикордонників, Національної поліції, як ви бачили, піротехнічної служби, саме при виникненні загроз у реальному житті. Учасники навчань показали високий рівень злагодженості в роботі та готовність до спільних дій у разі виникнення загострення обстановки. На даному навчальному місці розглядається питання охорони та оборони блокпоста, де спільно з підрозділами прикордонних військ діють військовослужбовці, тим самим навчаються і вдосконалюють свої професійні навички. Варто додати, тактико-спеціальні антитерористичні навчання відбуваються максимально реалістично з використанням зброї, спецзасобів та техніки. 12 військовослужбовців 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону здійснили піший похід на вершини гір Петрос та Говерла. Загальна протяжність маршруту досягла 37 кілометрів. На обох вершинах військовослужбовці підняли прапор 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону. Як зауважив командир цього батальйону Іван Голішевський, прапор нашого батальйону був піднятий на висоті 2060 метрів над рівнем моря. Прийде час і піднімемо на всі території України. Слава Україні! Героям слава! При створенні ОТГ одним із ключових питань, що потребує вирішення, є ремонт автошляхів. У місті Яршава зараз інтенсивно працюють над цим питанням, але бригада робітників тут незвичайна. Основний її склад – жінки. Заняття для себе робітниці вибрали саме таке через відсутність можливості працевлаштуватись в рідному селі Суха. А на питання, чи складна ця робота, жінки відповідають – нічого не складно, нормально, берете лопату в руки і гребете. До слова, кажуть, що ця бригада є однією з кращих в області. А як більшого нема? Інакшого, та що других роботів у нас нема, та де є якесь місто і туди. В Ужну відбувся вже традиційний день відкритих дверей. Захід уже став традиційним. Його мета – інформувати старшокласників, які обирають майбутню професію про можливості навчання у виші. На урочистій зустрічі в ректораті привітали 11-класників ужгородських шкіл. Насамперед із вітальним словом виступив Володимир Смоланка, ректор Ужну. Він запросив молодь ознайомитися із пропозиціями університету для абітурієнтів, також згадав про роботу літнього університету. Серед переваг навчання саме в цьому виші назвав, зокрема, зв'язки із закордонними ВНЗ, можливість проходження там практики, широкий спектр застосування фахових навичок у майбутній професії. Проректор Ужну Ігор Король ознайомив з історією навчального закладу, особливостями навчання на факультетах, яких тут два десятки. Додав, що на сьогодні в Ужну навчається близько 15 тисяч студентів, з яких понад 1700 іноземці. Школярам показали ролик про університет. Також нині молодь може завітати на факультет, який зацікавив, поспілкуватися із студентами та викладачами і, за словами організаторів, знайти орієнтири для вибору майбутньої професії. 20-22 вересня на Вінниччині відбувся Всеукраїнський конгрес сім'ї. Протягом трьох днів тисячі католицьких родин разом із дітьми та сотні священників молилися за сім'ю, слухали лекції та доповіді на тему взаємин у подружжі. Був там і мукачівський священник, отець Євген. Далі більше. 2019 рік в Римо-католицькій церкві було оголошено роком святості подружжя та сім'ї. Протягом всього року проводилися різноманітні зустрічі, конференції на цю тему. А ось вершиною року є Всеукраїнський конгрес сім'ї, ініційований Всеукраїнською радою церков. В Україні в Римо-католицькій церкві ми святкуємо рік святості подружжя та сім'ї. Тобто всю увагу ми звертаємо в цьому році на святість сім'ї. І те, що сім'я повинна жити нормальними християнськими здоровими цінностями, молитися разом, ходити разом в церкву, разом на службу, практикувати свою віру, тобто розвивати свою святість. Хоч організовувала конгрес Римо-католицька церква, та до молитовних заходів і хресної ходи могли долучитися всі бажаючі. Були запрошені всі представники різних конфесій, і дійсно присутніми на цьому конгресі були і представники православної церкви, навіть були з представники ісламу, юдаїзму, тобто кожен, кому не байдужа, насправді нормальна здорова сім'я.
Конгрес тривав 3 дні, і кожен день мав свою назву і мету. Захід розпочався в п'ятницю, у день примирення, хресною дорогою у місті Шаргород. Розпочалося все в п'ятницю, хресною дорогою в Шаргороді, це Вінницька область. Там є дуже велика побудована така хресна дорога, яка складається з 15 стоянь. Кожне стояння – це велика-велика каплиця, яка представляє зупинку Ісуса Христа, Його страждання, Його муки. І цікавим було те, що на кожному цьому стоянні подружня пара або сім'я говорила свідчення свого життя, як вони переживають свої труднощі, як вони борються із своїми стражданнями, чи з якимись проблемами, чи конфліктами в своїй сім'ї. Другий день Всеукраїнського конгресу сімей був Днем пізнання і відбувався у Вінниці. Діти мали окрему програму у храмі Божого Милосердя, молодь – у храмі Матері Божої Ангельської, а подружжя – у храмі Святого Духа. І в цьому дні було багато різних конференцій на подружню, на сімейну тематику. Були також різні свідчення сімей, також таке продовження, як вони практикують свою віру у своїх сім'ях. Дуже багато було багатодітних сімей. Тобто це показує, що сім'я – це не тільки подружжя, це не тільки одна дитина чи дві дитини. В останній день конгресу, 22 вересня, відбулася процесія з присвятими дарами марш сімей. Кульмінацією зустрічі стала урочиста меса на міській площі під головуванням апостольського нунція. Конгрес завершився сімейним фестивалем. Третій день, останній день конгресу, це був день святкування. Він розпочався такою великою процесійною ходою з присвятими дарами вулицями міста Вінниці. За даними ЗМІ, до урочистого заходу долучилося близько 20 тисяч вірян. Дуже багато людей вийшло на вулиці міста, сім'ї з'їхалися з цілої України для того, щоб продемонструвати, показати, що ми хочемо в нашій державі, в Україні, мати здорову християнську сім'ю, щоб також і на законодавчому рівні приймалися такі закони, які будуть сприяти розвитку християнської сім'ї. Воздвиження Христа Господнього – велике церковне свято, яке православні християни відзначають саме 27 вересня. Цього дня вірники обов'язково навідуються у храм на божественну літургію та дотримуються суворого посту у пам'ять про страждання та смерть Господа на Христі. Більше у наступному сюжеті. Щороку християни Східного обряду 27 вересня відзначають одне з найбільших релігійних свят – воздвиження чесного і животворящого Христа Господнього. Традиційно цього дня вірники дотримуються строгого посту та збираються у храмах, щоб вшанувати символ віри та перемоги християнського світу – Хрест Господній та попросити у Всевишнього здоров'я для своїх рідних. Всій християнський світ – почитає Хрест Господень, бо він так і є. І у кожному храмі знаходиться частиця на престолі, де служиться божественна літургія, безкровна жертва, є частиця цього чесного і животворящого дерева. З дерева Господнього, на якому дійсно був розп'ятий Христос. Мукачівці кажуть, у свято воздвиження чесного Христа, як ніколи відчувають любов Ісуса, який страждав на Христі за людські гріхи. Я привикла ходити на такі свята в церкву. Для мене всі свята важливі. Я постійно ходжу. Всі свята, неділю постійно ходжу. А свято сьогодні таке постне, таке дуже, таке, знаєте, сумне постне, тому що до кресту, крест дерев'яний поставили серед церкви. І так уклонятися треба кресту. Бо Христос помер на хресті. На хресті, на дерев'яному, він тяжко його ніс на гору. В основу становлення цього свята лягли дві події. У 326 році в Єрусалимі був віднайдений хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Друга подія – повернення животворящого Христа з Персії в Єрусалим. Ці події об'єднує одне спільне. Хрест воздвигали чи то піднімали перед народом, направляли його на всі сторони світу, щоб люди могли вклонитися святині.
Працівники «Закарпатгаз» долучилися до флешмобу і підтримали працівників різних служб та структур. Отже, всі бажаючі тепер можуть ознайомитися із комплектацією аварійно-диспетчерської служби «Закарпатгаз». Також працівники газової служби закликали долучатися усі інші структури, які ще не засвітилися у флешмобі. Осінь – чудова пора року, ідеальна для того, щоб подумати про життя, насолоджуватися затишними прохолодними вечорами, загорнувшись у ковдру і вдихаючи аромат улюбленого чаю. Яким саме чаям віддають перевагу мукачівці та про особливості їхнього споживання, розкажуть наші журналісти. З настанням осені дедалі більше людей рятуються від холоду гарячими напоями. Найчастіше – це чаї. Вони не лише смачні, а й корисні. Сонечко вже не гріє, на вулиці непривітно, сиро й вітряно. Як тут зберегти бадьорість і спромогтися вилізти з-під ковдри? Чимало людей рятуються якраз чаями. Зелені. Зелені люблю ароматні, жасміну, з мелісою, з м'ятою. Малий любить чаї, в основному фруктові, теж любить. Знаю, що в чаї, особливо зелений, що він і корисний, але не дуже корисний, і кофеїна там багато, і не тільки в каві, а в чаї теж, але чай люблю, ним зігріваюся, без нього ранок не починається, не з кави, а з чаю. Я пробувала карпатський, це таке, той краще. Жасміновий? Ну так. Я не прихильник чаю, і чай п'ю рідко. Ну, як і купила, так і п'ю. Так, буває, особливо зимою. Під плідіком. Фруктовим більше. Чорні, зелені, трав'яні, мате, суміші, фруктові, квіткові, пакетовані. Чаїв безліч і кожному до вподоби свій. Вони мають унікальний склад, структуру, неповторний смак та аромат. На Закарпатті дуже популярні трав'яні чаї. Це й не дивно, адже гори, полонини вкриті найрізноманітнішою корисною рослинністю, яку можна використовувати для приготування смачних напоїв. Головне в ній добре знатися. Проте, якщо не до вподоби збирати трави десь в незнайомих місцевостях, можна вирощувати їх вдома. Трави можна, трав'яні чаї робити з будь-яких рослин, з корінців, з малини, із всього, що є у вас в городі, можна використати, звичайно, і зробити фруктовий чай, чи такий трав'яний з пряних трав, чи це буде якісь коріннячка, чи просто ви ягідки самі будете заварювати, і так же само він буде дуже мати чудовий аромат і приємний смак. Поряд з традиційними липою, м'ятою, мелісою та ромашкою популярності набирають і напої, так би мовити, нетрадиційних для чаїв трав – чебрецю, розмарину, базиліку. Такий чай, напевно, полюбляють 2% людей. Угу. Він на любітеля. Ага. Ну, мені він подобається досить. Це саме фіолетовий, тому що має своє фіолетове забарвлення. Цей джаогулан чай рекомендується для спортсменів, щоб після занять зняти цю напругу і м'язи розслабилися. І він, ну, всі майже трави мають зміцнюючий ефект, імунітет покращують. Виявляється, дуже смачним може бути чай із квітів, наприклад, півоній. За кордоном цей напій популярніший, ніж в нас. Проте завдяки своєму цікавому вигляду, неповторному аромату та заспокійливій дії, своїх прихильників він поступово завойовує і на Закарпатті. Так само, як і чай з пелюсток шавлії. Квітки шавлії, шавлія з ароматом дині, дуже її обожнюють, дуже гарно виглядає. В чаї плавають такі гарні квіточки, все їстівне, все ароматне, все використовується, все корисне. Чай у нас зазвичай асоціюється з сухою травою, однак можна для заварювання використовувати і свіжі рослини. Просто варто пам'ятати, що задля насиченішого смаку треба залити окропом більшу кількість чаю. Свіжі трави, вони є набагато... Ну, лайт-варіант, ніж засушені. Сушених потрібно зовсім трохи використовувати для того, щоб був сильний насичений аромат. Угу. І сухі трави ми заварюємо майже окропом. Ага. Тобто, щоб рослина віддала весь свій аромат. І для цього ще краще використовувати подрібнені трави. То тоді набагато швидше буде заварювання проходити чаю. Чай є відмінний приклад того, як можна дбайливо, ненав'язливо і приємно доглядати за своїм здоров'ям. Такі напої можна робити з однієї або з декількох трав, використовуючи готові трав'яні збори і додавати шматочки улюблених фруктів або ягід, або квітів. Однак зловживати ними також не варто. Експерти радять споживати один вид чаю не більше 2 тижнів. Це останнє повідомлення випуску у підсумковій програмі «7 днів». Дивіться про таке.
Історичне рішення Закарпаття нарешті має перспективний план. Економічний форум, бізнес та науковці. Халатність, байдужість та секретність – спомени трагедії. Таким був інформаційний підсумок п'ятниці. Бажаю вам хороших вихідних та бережіть себе. До нових зустрічей!